Фахівці рятувально-водолазної служби ДСНС напередодні святкування водохреща показують, що робити, якщо вам не пощастило і ви потрапили під кригу. Тобто покликати на допомогу, просигналізувати про те, що працюючи ногами, змінити свій центр ваги і вибратись на кригу. Паніка тут не зарадить. Якщо відчули, що йдете під лід, голосно кличте на допомогу. І намагайтеся перебратися на той край ополонки, де течія не тягнутиме донизу. Зараз він спиною підійде до криги. Це в тому разі, коли течія. Тобто він проти течії зараз робить. Витягнути потерпілого з пролизня можна мотузкою, підручною дошкою або навіть верхнім одягом. Тобто йому треба кинути? Так, не обов'язково безпосередньо наближатись до людини. Водолази кажуть, у своєму екіпіруванні вони можуть протриматись у холодній воді десь з півгодини. А от людина у звичайному одязі набагато менше. Тож під час порятунку ніякого зволікання. Тут важлива кожна секунда. Не більше 30 хвилин я можу провести в такій холодній воді у костюмі. А якщо без костюму в одягу, у пуховиках чи і в другій одежі, то це буде моментально буде холод чиститься. Ось, і мало того, вода буде набиратися в пуховик, і буде ще тяжеліше вибратись з води. Після того, як витягли людину з лунки, потрібно надати першу медичну допомогу – зробити непрямий масаж серця. Один, два, три, чотири. І так до тих пір, поки ми відчуємо на сонній артерії пульсування. Якщо пульсування є, шкіра має відтінок уже рожевий, значить реанімаційні заходи ми провели правильно. Цьогоріч на водоймах Київщини вже загинуло 2 людини. Щоб потопельників не було більше, треба дотримуватись елементарних правил, радять рятувальники. Товщина криги повинна бути не менше 10, мінімум це 7 сантиметрів, але раджу не менше 10 сантиметрів. Знаходиться не групами, а дотримуючись відстані певної між собою, там 5-7 метрів. Мати при собі якісь страхувальні засоби, бути в жилетах. Рятувальники закликають людей бути обережними, а панотці взагалі не радять на свято пірнати усім. Люди і мучують себе, і думають, що вони від цього стануть кращими. Ні. Кращими стає людина, коли очищає своє серце. Можна взяти води святої, помити чоло і те ж саме буде. Купатися на водохрестя варто лише в облаштованих місцях. Там чергуватимуть медики та рятувальники. Якщо ж поруч нікого не виявиться, то викликайте рятувальників за номером 101. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд».